Наступний матеріал про нашого колегу Романа Іспіряна. За мирного життя режисера монтажу, який створив безліч сюжетів серед усього і про війну. Зараз він командир танка і воює на одному з гарячих напрямків фронту. Історія війни нашого героя далі в рубриці воєнкора Ігоря Левенка. Роман Іспірян, 34 роки, солдат, командир танку 67-ї окремої механізованої бригади «ДУК», танковий батальйон. До повномасштабного вторгнення Росії Роман працював режисером монтажу в редакції програми «Подробиці» на телеканалі «Інтер». На початку 2023-го Роман Іспірян пішов захищати Україну, потрапив до танкових військ, брав участь у боях із російськими окупантами на Донбасі. І вже неодноразово його танковий екіпаж приймав бій із механізованими підрозділами московитів. Зараз Роман боронить українську землю на гарячому Куп'янсько-Лиманському напрямку. Підходимо зараз до наших позицій. Тут хлопці чергують. Романе, вітаю. Дуже радий тебе бачити. Навзаєм. Не буду пропонувати знайомитися, бо знайомі ми з тобою вже, я не знаю, скільки років давним-давно. І гадаю, що якщо я буду звертатися на ти, так, звичайно, проблем у нас не буде. Тільки так і не інакше. Я хотів би, щоб ти розказав для наших глядачів свою історію. Як ти потрапив до війська, як потрапив на фронт? Мені прийшла повістка, я пішов до воєнкомату. Я з самого початку вирішив, що якщо прийде повістка, то я не буду ховатися і піду до армії. Пішов до воєнкомату, став на військовий облік. Скажи, друже, а як ти потрапив до танкістів? Став танкістом я після того, як ми пройшли базове навчання в Італії як штурмовики, ми повернулися до України. Ще тиждень були в навчальному центрі, після чого прийшло розпорядження, що всі ті люди, які проходили навчання і злагодження в Італії, мають працювати на техніці. І відправили на додаткове навчання. В мене була перша посада, навідник-оператор танка Т-64 я навчався, проходив бойове злагодження. Потім, після того, як я отримав посаду навідник-оператор танка Т-64, нас вже забрала до себе 67-ма бригада, і там мене перевчили. Там я отримав посаду командир танкового екіпажу. І вже місяця, вже 4 я є командир танку. Рома, я пам'ятаю нашу розмову перед тим, коли ти збирався тільки йти служити. Ти тоді казав, що ну точно не бачиш себе у війську. Чи змінилися погляди у тебе зараз? Так, я себе не бачив у війську. Максимум, що я міг для себе прийняти, це відеорепортером, воєнним кореспондентом піти до війська. Йдемо в атаку з ним. Так, на початку це було так, я навіть намагався стати воєнним кореспондентом, але сказали, що танкісти нам трошки більше потрібні зараз. Тому зараз працюємо на танку. Але я вже до цього звик, я з екіпажем, я не бачу нічого іншого. Ну, це мій екіпаж, мій навідник, мій механік, ми одна сім'я, ми живемо разом, ми завжди разом, працюємо разом. Втрьох пішли, відпрацювали, втрьох повернулися. Як швидко ти опанував цей вид техніки, танк? Мені було трошки легше, тому що я першочергово навчався на навідника 2 місяці. Першим ділом розтопарюємо башню. От трещотка, щоб башня почала крутитися. Після цього включаємо преобразователь, дальномір, вичислитель. Ждемо 3 хвилини. Поки ждемо 3 хвилини, знімаємо клін затвора, щоб можна було заряджати снаряди в пушку. Нажимаємо сюди, вилітає. Вбок рычаг и назад возвращаем. Клин затвора сведен. После этого открываем зеркала танка. С левой стороны вот от чебурашки есть рычажок. Вот он. Его вынимаем и на себя переводим. Это положение открытых зеркал.
После этого червячная пара. Два рычажка под ногами. Один вправо, один влево, одновременно. После этого танк готов к стрельбе. Робота командира, як на мене, вона трошки легша, ніж робота навідника. Тому що робота командира – це більш зв'язок підтримувати з начальством, з екіпажем, все це передавати, доводити правильну і коректну інформацію, швидко працювати з планшетом. Я навчався, як на командира, місяць. Ну, мені було трошки легше, тому що я перенавчався з навідника. За місяць це можна опанувати. І працювати, як бачите, вже не один раз. Давай, брати, кумі, ще не закінчився наш бій. За нами доли і боля. Танк – складна техніка? Танк – складна техніка, на перший погляд. Коли нас забрали як танкістів, ну, напевно, через тиждень ми вже з інструктором розуміли один одного з напівслова. Тут, виходить, зустрічний бій, ми можемо тут війти буквально сюди і тут поразити вже. Багато ж хлопців і чоловіків досі кажуть, що вони не створені для війни. Я чув таке, що багато хто не створений для війни. Я також вважав, що я не створений для війни, я створений для цивільного життя, для мирного. Так, скут. Скільки скілів? Майже 10 кілограм. Хто хоче скутнути, всі ці зали, бігові доріжки, воно таке. Тут свіже повітря, гарна компанія і можна худнути. Якщо ми тут не будемо зараз, то завтра в наших домівках буде ця орда. Вони не зупиняться тут, вони підуть далі. Це буде все в Києві, це буде все у Львові, це буде друга Буча у всіх наших містах. Тому, хто не створений для війська, вони мають розуміти, що якщо їх тут не буде, то тут буде наш сусід. Заклятий, будемо так називати. Так. Романе, ну ти заговорив про свою домівку. Будь ласка, розкажи от в деталях, що з нею трапилося після вторгнення? Я з сім'єю, з мамою, з сестрою, з її чоловіком. Ми зустріли початок вторгнення в Пущі Водиця. Було пряме попадання в будинок, де ми жили, проломило кришу. Наскільки я розумію, це був град. Після чого ми евакуювалися. Мама виїхала за кордон, сестра повернулася до Києва, вони вирішили не виїжджати, і ми вже залишалися в Києві. Ми вважали, що там більш спокійно, і це так і було. Твоя мама знає, де ти зараз? Ну, вже знає. Ну, вона знає, що я служу у війську, вона знає, що я танкіст, але вона не знає, де територіально, ну, це не потрібно знати. Я намагаюся казати завжди, що в мене все добре. Воно так і є, в мене все добре, в мене все чудово. Я з вами спілкуюся, даю інтерв'ю. Якщо говорити про АТО, це було десь далеко, це був 14-й рік, і ми цього не бачили. А потім, коли це все було вже біля нас, і коли прилетіло безпосередньо у наш будинок, де ми жили, я зрозумів, що це стосується кожного. Це напряму стосувалося і мене. Так, для мене це була мотивація, звичайно. Територіально я не можу вам цього казати. Це було в Луганській області, скажімо так, перше бойове хрещення. Емоції страшно було, але якщо опанувати свій страх, якщо слухати командирів, які на рації з тобою працюють, це командир роти або командир батальйону, який все бачить, у якого є дрон, він твої очі. Якщо виконувати все, що тобі кажуть, то все закінчується нормально. Постріл! Ну, перші рази це страшно. Потім це доводиться до автоматизму, і страх є, але ти його опановуєш, і він при виїзді, ну, він стає меншим. Тому що якщо ти будеш боятися, ти щось неправильно зробиш, неправильно даш команду навіднику чи механіку-водію, і це все може погано закінчитися. Скажи, друже, ну от чесно, скучив за роботою? Так, звичайно, я скучив. Я дуже хочу повернутися на роботу, я дуже хочу повернутися додому, побачити маму, сестру, друзів. Я дуже хочу цього. Як закінчиться це все, як закінчиться війна,
Я й відпустку собі брати не буду. Я приїду до Києва і на наступний день вийду на роботу. Я не рвався, чесно кажучи, ну, щоб стати героєм цієї війни. Монтувати по-своєму цікаво. Раніше мені подобалось монтувати. Зараз я тут, тому зараз я трошки переключився на військовий лад. І зараз, напевно, все ж таки, поки ця війна йде, мені все-таки цікавіше тут. Тут інші цінності. Переособислось повністю. Коли я був там, в Києві, коли я був. Ти ходиш собі, гуляєш, ти нічого не помічаєш навколо себе. Тут ми радіємо світлу. Якщо є світло, чудово, це супер. А от тут що, Серебрянський ліс. Рукою подати, лопата і 10 людей особового складу. Буржуйка, це якщо вже зовсім холодно, спалюємо. Дрова нарубали. Буржуйку теж хлопці самі все встановлювали, ну, трохи обживалися. Інтернет, ого, це взагалі вишка. Тут радієш дрібницям. Історія про твій позивний, я гадаю, цілком заслуговує на окрему розповідь. Позивний це з'явився в навчальному центрі, у нас був інструктор з високим званням. І ми з хлопцями вирішили пожартувати. Він каже, так, щоб завтра всі працювали по позивним, тому що я ваші імена всі не запам'ятаю. І сіли ввечері. Я запропонував, кажу, давайте позивний любимий. Смішно, смішно, коли полковник чи якийсь там майор в рацію тобі кричить не Вася чи Петя, любимий, до роботи. І це досі смішно. Любимий вогонь! Куди б ми не приїжджали, коли дізнаються про позивний, то це фурор. Особливо якийсь майор, полковник, який тобі в рацію кричить «любімий, їдь туди», ліба «любімий, откат», то це супер. А ще ж буває, додає міцне слівце. Так, так, не без цього. Але воно, коли спочатку «любімий», а потім це міцне слівце, то воно ще більше сміху викликає в нас. Далі перемога, потім повернення додому, до мами, до сестри і до роботи, до друзів. Служити тільки до перемоги, доки ця війна не закінчиться. Я, мій екіпаж, ми це вже обговорювали, ми залишаємося разом. Ми були на позиціях, на бойовому виїзді стояли. Заховали свій танчик для роботи з закритою позицією. І в якийсь момент прийшов наказ мені на рацію. Любімий, на тебе прямує два ворожих танка. В тебе є 4 хвилини до їхньої зустрічі. Наказ прийняти бій, вийти на два танки і знищити їх. Ну, звичайно, ми перелякалися. Два танки, ми одні. Але що робити? Наказ є наказ. Ми сідаємо в танк, готуємося до бою. Залишається 3 хвилини. Ми починаємо робити откат для виїзду на місце зустрічі ворога. Виїжджаємо і десь буквально за 100 метрів до прямої наводки, щоб ми бачили один одного. В рацію вривається командування з криком, куди ти їдеш. Терміново назад відкатуйся на позицію, ховайся. На ворога вийдуть леопарди, тому що ти в меншості і це все може погано закінчитися. Ось, ну така, це для нас була екстремальна історія, з якою зараз ми вже сміялися, що ми поїхали одні на двох. А чим закінчилася ця історія з леопардами? Вони такі порвали? Історія з леопардами закінчилася чудово. Там буквально за 10 хвилин леопарди вийшли на зв'язок і доповіли, що ворожа техніка знищена повністю. Леопарди – це крута техніка. Я пам'ятаю, можливо, навіть, і ти пам'ятаєш, ми робили сюжети навіть про ці машини. Так, так, робили сюжети про леопарди, так, звичайно, пам'ятаю. Можливо, у перспективі навіть колись і ваш екіпаж отримає. Цілком можливо, що наш екіпаж теж може отримати закордонну техніку, леопарди, абрамси, це все є. Я не виключаю, що нас можуть перевезти на таку техніку, так. Певні навички в нас вже є, навчати нас довго не потрібно, все може бути.
Ромчику, я знаю, що на війні дуже непросто. Це не курорт, і тут може трапитися все, що завгодно, і навіть непоправне. Але хотів би, щоб ти розказав все ж таки для наших глядачів, які тут бувають ситуації, екстремальні ситуації, власне, можливо, пригадаєш. Курорт в Криму, можливо, наступне відео запишемо там. А тут що? Тут не кожний вечір, але дуже часто. В основному це відбувається вночі. Заходять ДРГ, починається нічний бій, ми спимо зі зброєю, магазин заряджений, бронік поруч. І тут нема такого, що спимо. Тут дуже чуткий сон, тут на любий шорох ти реагуєш. Була ситуація, що навіть намагалися нам в хату залізти вночі, коли ми спали. Ми вибігли з автоматами, і недалеко від нас почався бій. Тому тут не так спиш, як вдома. Ніхто не міг подумати, що у нас час таке може статися. Ну що? Що поробиш, коли сусіди Але, цікаві? Можливо, є бажання передати кілька слів і колегам? Хочу передати вітання, подякувати за все. Передати вітання редакції «Подробиць» телеканалу «Інтер». Окремо хочу передати Олені Логінові вітання, вона зрозуміє, чому. Всім своїм колегам, режисерам монтажу і всьому керівництву за допомогу. Нехай Господь Бог оберігає наших захисників, ваш екіпаж, зокрема. Все буде Україна. Ну, друже. Дякую. Після запису інтерв'ю підрозділ Романа прийняв бій із танками окупантів. Т-64, яким командував Роман, був підбитий та, на щастя, весь екіпаж вижив. У тому бою хлопцям вдалося знищити ворожий танк, а свою машину повернути у стрій. Докладываем вам, рядовой танчик снова на ходу. Спасли боевого побратима. Везем обратно.